Це програма «Реальне життя». Доброго дня. Молодь спробує пройти до місцевої ради, ну, принаймні в Одесі, на виборах 25 жовтня, у праймері з партії «Європейська солідарність», що триває до 31 серпня, беруть участь четверо активістів солідарної молоді Одещини. Один із них – юрист, 22-річний, якщо не помиляюсь, Кирило Димов, сьогодні в нашій студії, і він – мій співрозмовник. Доброго дня. Доброго дня. Спочатку про те, отримали інформацію, ніби в обласній територіальній виборчій комісії зафіксовано випадок COVID-19. Можливо, ви маєте більш детальну інформацію про це і щось роз'яснити, бо інші члени комісії мають таким чином піти на самоізоляцію, а треба ж проводити збори комісії. Ну, я, можливо, знаєте. На жаль, я поки що не чув про цей випадок, але я думаю, що якщо все ж таки були знайдені випадки COVID-19 у комісії, то будуть якісь дії з боку комісії, але поки що не знаю. Це такої інформації такий, немає. Так, немає так. Такої інформації. Кажучи про виборчі комісії, наскільки, з вашої точки зору, взагалі пропорційно представлені ключові партії, які беруть участь у цих виборчих перегонах? Зараз у ЗМІ є така інформація, що саме в одеських виборчих комісіях дуже багато членів комісії, голів, секретарів, які йдуть туди не від ключових партій. Тобто, це від технічних? Від технічних, таких, наприклад, як Циганська партія України. Є у нас така, навіть в Одесі вона була зареєстрована. От, але якщо казати в цілому про усі одеські райони, Приморський, Суворовський, Малиновський, Київський, у нас, звісно ж, представлені комісії від Європейської солідарності, від Голосу, від Слуги народу, а від опозиційної платформи «За життя». Це та інформація, яку я точно знаю. І якщо вірити, знову ж таки, ЗМІ, то у деяких районах є певні групи впливу, так би сказати, від кожної партії. Ну, наприклад, кажуть, що у Київському та Малиновському районі дуже сильна група впливу від опозиційної платформи «За життя», тобто від цієї політичної партії. От. Ну, в принципі, більш-менш пропорційно, так. Поки що кампанія офіційно виборча не стартувала, але чи можна вже станом на сьогодні говорити, ну, можливо, про використання певного адмінресурсу, там, тиску з боку влади? Поки що таких випадків не було. Тобто, і якщо, наприклад, казати про Одесу, то тут адміністративний ресурс, він не дуже сильний. Ми знаємо, що у нас поки що працює стара міська рада, стара обласна рада, де дуже сильна та більшість, яка була від опозиційної платформи, і від старої БПП, Європейської солідарності нинішньої, Народного фронту і так далі. Тому поки що тиску немає. Але я впевнений, що у майбутньому він може бути, звісно ж. Тож будемо вже бачити, ще досить таки багато до такої вже активної, до активного старту передвиборчої кампанії, досить багато часу, тому будемо бачити, звісно ж. Поки що, звісно, зарано про це говорити, але коли проводитиметься агітаційна кампанія? Ми розуміємо, що вона буде проводитись за певних таких застережень, пов'язаних із карантином і з епідзагрозою. Як от ці питання вирішуватиме Європейська солідарність? Ну, Європейська солідарність, як і багато інших партій, зараз сфокусувалася на зовнішній рекламі. Тобто ви бачите по місту і борди вже з нашими кандидатами, з Петром Обуховим, який буде балотуватися також. Ви вже бачите і в інших містах борди, тобто це і якісь певні телевізійні рекламні кампанії. Тобто поки що ми зосереджуємося на такому дистанційному підході. А звісно ж, якщо у нас не посилять карантин, якщо не буде підвищена карантинна зона до помаранчевого чи до червоного рівня, то звісно ж це будуть і зустрічі з потенційними виборцями вже на місцях.
будуть якісь певні громадські слухання, громадські обговорення. Тобто ми націлені на те, щоб спілкуватися з громадою та розуміти, що громада взагалі думає про стан справ у місті Одеса, що люди хочуть, щоб ми зробили. І, звісно ж, ми будемо це робити, коли пройдемо до міської ради. А якою є роль, власне, молоді на цих виборах, як вважаєте? От ви берете участь у праймеріс разом із своїми колегами по партії. Шанси як свої оцінюєте? Шанси ми свої оцінюємо позитивно, тому що останні роки є тенденція до того, що молоді люди йдуть в політику, що молоді люди хочуть щось змінювати у цій країні. Ми бачимо, що за 29 років, коли ці всі політики, які вже досить довго при владі, що вони нічого не зробили, молодь бачить, що тільки ми можемо щось змінити. Це загалом люди, які народилися вже в незалежній Україні, а саме я народився в незалежній Україні в 98-му році, тому я не бачив того совка, який був до незалежності України. Я бачив лише нашу Україну. Я хочу, щоб Україна процвітала, щоб наші міста процвітали, звісно ж, Одеса. Я хочу щось змінювати в Одесі і впевнений, що молоді люди з «Солідарної молоді Одеси» теж цього хочуть. Тому так. Молодь хоче змін, а потім на виборах парламентських або президентських голосує не за «Солідарність», а за «Зелених». Ну, дивіться, так тут як подивитися, тому що досить багато навіть моїх ровесників, вони голосують за «Європейську солідарність», це і мої колеги-юристи, це і інші молоді люди, тобто досить велика така кількість людей голосує за «Європейську солідарність». І хочу зауважити, що у нас досить сильна молодіжка, у нас дуже у багатьох містах створені осередки молодіжки, тому саме молодіжка «Європейської солідарності», вона дуже так сильно представлена на виборах. Я знаю, що і в Києві, і в Харкові, і навіть у деяких східних областях також представлена молодіжка буде на виборах у місцеві ради. Тобто ви активно по регіонах спілкуєтеся один з одним? Так, звісно. В Одесі молодіжна організація, наскільки вона там міцна, наскільки розгалужена? У нас в Одесі відбулось таке певне перезавантаження молодіжки приблизно рік тому. Спочатку це була така ініціативна група, 5-7 людей, які все організовували, які брали участь у різноманітних вуличних акціях, у різноманітних навчальних проєктах. Але пройшов рік. Пройшли останні 3 місяці. До речі, за останні 3 місяці у нас відбулось дуже велике поповнення у молодіжці Одеси. І наразі у нас вже 20 людей, які активно ходять на дуже багато одеських... Це актив, 20 людей? Так, актив молодіжки, які дуже активно ходять на заходи, патріотичні заходи. Ми і самі організовуємо заходи. Можливо, ви знаєте, що були в Одесі організовані акції підтримку білорусів у зв'язку з ситуацією, яка там сталася. Ми організовували заходи на підтримку мови спільно з української мови, спільно з іншими організаціями. Тобто нас знають, нас поважають, і нас, я впевнений, що знайдуться люди, які будуть за нас голосувати. Мені здається, що ви брали участь у диктанті напередодні Дня Незалежності. Так. Це були ви, так? Так, я брав участь. І при цьому ви одесит, і вирісли в Одесі, навчалися в Одесі. Так. І я народився на Молдаванці, на вулиці Богдана Хмельницького. Зараз живу на Паскоці, як у нас кажуть. Угу. От, і я не розумію тих людей, які кажуть, що я приїхав з Західної України і тепер хочу наводити тут свої порядки. І саме тому хочу звернутися до тих людей, які це кажуть. Будь ласка, зрозумійте, що в Одесі також є патріотично настроєна, налаштована молодь, і що ми також прагнемо змін, і ми будемо робити ці зміни. Ну і думайте, мабуть, про те, що українська мова взагалі не така складна, звісно, щоб за 29 років її не вивчити. Звісно. Ви юрист за фахом, за освітою, тому я пропоную поговорити про особливості нинішніх виборів у порівнянні з виборами попередніми місцевими виборами, взагалі з попередніми виборами. Ну, от якщо в
вказувати на особливості, я б, ну, насамперед виділила б виборчу систему. Вона відрізняється від того, що ми бачили раніше, як голосували раніше. І ще я вважаю однією з особливостей – це гендерну квоту. Це також такого не було раніше. Серед кожних 5 кандидатів у списку має бути обов'язково щонайменше 2 жінки. От додайте, доповніть мене, будь ласка, якщо я щось про особливості забула. Головні, ключові. Я б хотів так назвати ключові особливості, а потім їх трошки розкрити, якщо так можна. Найголовніша особливість, звісно ж, ви сказали, що це зміна виборчої системи. У нас вона була змішана, пропорційна, мажоритарна, це було отак от якось. Зараз її перевели майже всю на пропорційну систему. Так, щодо гендерних квот, ви також правильно сказали. У кожній п'ятірці має бути принаймні 40% представників однієї статі. Тобто, якщо ми беремо 5 людей, то з них має бути або 2 жінки і 3 чоловіка, або 3 жінки і 2 чоловіка. Так, це така особливість, вона є дуже важливою, тому що я знаю, що багато з громадських організацій за неї боролися, дуже багато партій навіть казали, що ось ви не залучаєте жінок до політики, давайте це робити. Так, це, звісно ж, добре. Також особливість, як ви всі знаєте, нещодавно відбулось укрупнення районів, буквально місяць тому. У нас було 490 районів, зараз їх 136. І, звісно ж, це вплине на місцеві вибори, тому що обирати будуть не лише до населених пунктів кандидатів, обирати будуть також і до районних рад. І, звісно ж, Одеську область поділили, тобто вже скоро ми будемо обирати депутатів до Одеської районної ради, до нашого Одеського району. Також однією з особливостей є, і це дуже сумно насправді, це те, що ще не можна провести вибори у деяких районах Донбасу, тому що зараз там тривають бойові дії і за висновками Донецької і Луганської військово-цивільної адміністрації, наразі там досить велика територія, визнана такою, що, ну, на ній не можна провести ці вибори. Хотів би сказати, що згідно зі змінами, які були введені 16 липня, нещодавно до Виборчого кодексу, можна змінити виборчу адресу. Так, це важливо, мені здається, на цьому зосередитись, бо є певний термін, є певна категорія осіб, які мають це зробити найближчим часом, якщо вони хочуть голосувати на виборах 25 жовтня. Так, якщо казати щодо терміну, це до 9 вересня можна змінити виборчу адресу. У кодексі сказано, що її може змінити, в принципі, кожен громадянин України, але для цього потрібне підтвердження, що цей громадянин у даний проміжок часу проживає на певній території, там, де він збирається голосувати. Тобто це може бути договір оренди житла, а якщо він знімає житло, наприклад, ми знаємо, що у нас досить багато людей живе не за місцем реєстрації. Це, в принципі, нормально для України. Він може надати такий договір певного органу. Також це може бути трудовий договір, який позначає, що він працює на певній території. І, звісно ж, це можуть бути внутрішньо переміщені особи, які показують свою довідку, що вони переселились з тимчасово окупованих районів Луганської та Донецької областей на територію України і голосують вже за тим місцем, де вони саме зараз проживають. Бо у 15-му році на місцевих виборах, здається, тимчасово переміщені особи не могли брати участь у місцевих виборах. І це була дуже велика проблема. Я навіть писав наукову роботу на цю тему, що порушуються їхні права. Тобто, ну, щоб подивитися так з точки зору простого громадянина, людина, яка переселилася з Донецьку, з Луганську, з інших населених пунктів цих областей, проживає вже, ну, 5-6 років в іншому місті, ну, наприклад, в Одесі у нас, і вона не може проголосувати, хоча вона вже тут живе, вона хоче змінювати це місце, в якому вона живе, і вона не може проголосувати. Я вважаю, що це абсурд, і я вважаю, що ці зміни, вони є правильними, тобто внутрішньо переміщені особи повинні голосувати. Але
у цих змінах щодо зміни виборчої адреси є свої певні мінуси. Тому що можуть з'явитися певні технології від кандидатів у депутати, коли будуть завозитися люди з інших регіонів, масово будуть... Це ж не нові технології, звісно, так завжди було, звісно, каруселі. Звісно, але наша Верховна Рада, вона усунула одні недоліки і створила інші. Тому потрібно якось боротися з цим. Я поки що не знаю, як це буде працювати, тому що у нас це перші вибори за новим виборчим кодексом. Тож будемо бачити. От. А які ще, ну скажімо так, законодавчі колізії, можливо так, не врегульовано і треба було б врегулювати їх, але ну часу вже ж... Я б не назвав це колізією, це просто такий дуже суттєвий недолік. А як ви знаєте, наша Верховна Рада і минулого скликання, і цього скликання, вона досить довго боролася за відкриті списки, за пропорційну систему, як я вже сказав. Так, відкриті списки були запроваджені. Ми бачимо тепер усіх кандидатів, яких висуває партія на ці місцеві вибори. Але за тою системою, яка наразі наявна, відкритий список фактично буде діяти лише тоді, коли якийсь певний кандидат на якомусь певному окрузі набере більш ніж 25% від загальної кількості голосів. А 25% у наших реаліях набрати досить складно. Особливо, якщо враховувати, що є технічні кандидати, досить багато технічних кандидатів з такими самими прізвищами, іменами, двійники, як ми їх називаємо. Це буде досить складно. А чи складно. Можна вже говорити, що вони є технічні кандидати? Можна і так говорити. Ми вже казали про те, що в виборчих комісіях вони так, є. Так. І незрозуміло, від кого вони, незрозуміло, чия та циганська партія, хто її купив. І поки що не зрозуміло, але у майбутньому ми будемо вже бачити, кого висувають партії, ми будемо бачити, хто вже остаточно сидить в виборчих комісіях, і, в принципі, буде все трошки зрозуміліше. Я пропоную до того повернутися, з чого ми розпочали нашу розмову. Ви сказали, молодь вимагає змін. З чого б ви розпочали зміни в окремо взятому місті, в Одесі? Ви знаєте дуже добре, що в Одесі є така проблема забудови прибережних територій. І я хочу сказати, що я от вже навчаюсь в університеті 6 років, це досить такий великий термін. Коли я вступав до університету, який він знаходиться біля Аркадії, який дуже всім відомий район, і саме тоді в Аркадії, в принципі, не було майже ніяких забудов, можна було собі вільно гуляти, не було таких заторів, які зараз. От, прийшло 6 років, і ми бачимо, що дуже багато висоток, ми бачимо, що там ті забудовники, які обіцяли збудувати дитячі садочки, якісь школи, якісь майданчики для того, щоб люди просто гуляли, парки, сквери, їх немає. Це просто хаотична забудова, вони просто відбирають у нас пляжі, вони просто відбирають у нас зелені зони. І я з таким сумом приходжу до тих місць, де я раніше гуляв, і бачу, що тих місць вже немає, там стоїть якась чергова висотка, і якісь багаті люди там вже живуть. Тобто я б боровся з проблемою висоток, тому що міська рада видає дозволи, і звісно ж, якщо ми будемо в міській раді, ми зможемо на це вплинути. Вплинути, ну, якщо ви будете мати певну більшість, це по-перше, бо один окремий голос, два окремі голоси, вони погоду не роблять, як то в Одесі кажуть. Дивіться, якщо депутат сидить на засіданнях і тупо тикає кнопку, голосуючи, звісно ж, вони погоду не роблять. Але я вважаю, що навіть меншість, вона може щось зробити. Ви бачите зараз це, наприклад, зі Верховної Ради, там, де у нас існує монобільшість, яка штампує закони, яка приймає ці всі зміни до кодексів, до наших законів. От. І ми бачимо, що партія «Європейська солідарність», вона є досить активною, хоча вона є досить маленькою, що вона бореться з несправедливими, наприклад, з змінами до законів, з несправедливими законами, що вона робить так, що, наприклад, якщо брати останні зміни в нашому законодавстві, була здійснена земельна реформа,
Там було досить багато поправок, і партія «Європейська солідарність» була однією з тих політичних сил, які вплинули на створення цього закону. Наша партія, вона внесла свої поправки до цього закону, і вони були враховані. І якщо брати Одеську міську раду, і якщо там буде «Європейська солідарність», я вважаю, що це будуть достойні люди, активні люди, які зможуть вплинути на розвиток Одеси, на одеську політику і на те, як ми будемо жити у майбутньому. Кирило, я вам дякую. Я вам також. За розмову, за роз'яснення. Кирило Димов, активіст солідарної молоді Одещини, був у нашій програмі, нашому ефірі. Це була програма «Реальне життя». Побачимось.